Ще один корабель НАТО зайшов у Чорне море на час проведення «Сі-Бріз-2019». Судно радіоелектронної розвідки «Дюпюю Делом» участі у навчаннях не братиме, повідомляє одеське видання «Думська». Французький розвідник спостерігатиме за російськими кораблями, які стежать за флотом Альянсу, зокрема американським есмінцем «Карні». Нагадаю, міжнародні навчання «Сі-Бріз-2019» стартували 1 липня. Вони проходять на території трьох областей – Миколаївської, Херсонської, Одеської. Загалом у цьогорічних тренуваннях беруть участь судна ВМС США, України, Болгарії, Румунії, Туреччини та Грузії.